Спостереження за проліском. Ніжні листочки, білий бутон, весняний провісник. Як зветься він? Так, дітки, правильно, молодці, це пролісок. Пролісок – символ надії, тепла і краси. У кожній країні цю квітку називають по-іншому. Англійці іменують її сніжною краплею або сніжною сережкою, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком, а ми називаємо проліском. Також в народі цю квітку називають небовий ключ, скоролісок, проліска, проліс, просерен, підсніжка, первоцвіт, синьоокі. Дітки, давайте разом спостерігати за проліском.